Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр на часі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про те, чи забезпечує вітчизняне законодавство можливість дотримання гендерної рівності у нашому суспільстві. Чи знають жінки, як захищати свої права і як часто чоловіки порушують отой гендерний баланс, навіть не підозрюючи про порушення законодавства України, та як часто терези сліпої Феміди схиляються на користь жіноцтва. Про це все у темі сьогодні говоримо із людиною, яка не зі слів, а з своєї повсякденної практики знає відповіді на ці запитання. Знайомтеся, Ольга Євгенівна Самбір, адвокат, кандидат юридичних наук, доцент кафедри цивільного права та процесу Хмельницького університету управління та права. Доброго здоров'я, пані Ольго. Добрий день. Власне, як ви бачите, наскільки от справді оте наше законодавство дає можливість дотримуватись цієї гендерної рівності? Працюючи адвокатською діяльністю, займаючись напротязі багатьох років, я бачу, що жінки – це найбільш незахищені, соціально незахищені верстви населення, тому що в них ускладнена і процедура звернення до суду. І при розірванні шлюбу з ними залишаються діти, які перебувають на їх утриманні. І захистити свої майнові права, звернутися з позовом про розподіл майна подружжя викликають надзвичайні складності у жінок. Крім того, їх доступ до роботи, до зайнятості, проблеми у тому, щоб працевлаштуватися. Фактично неможливо вагітній жінці працевлаштуватися на роботу. Завжди знайдуться приводи, чому її не візьмуть на роботу. Так само, як і молодій дівчині, адже роботодавець скаже, ну сьогодні вона гарна, симпатична дівчинка, а завтра вона вийшла заміж і пішла в декрет. Це надзвичайно велика проблема, з якою жінки стикаються кожний день фактично. Разом з тим, в нас щоденно збільшуються приклади, саме, можливо, та емансипація, чи навпаки, якісь інші процеси, які відбуваються в нашому суспільстві, призводять до того, що жінок, успішних жінок і історії успішних жінок стає з кожним разом все більше і більше. Про такі ідеї, про такі власне історії і про їх популяризацію в наступному сюжеті. І далі ми продовжимо розмову. Власне, вже перейдемо до практичних порад. Що мають знати жінки, аби їхнє законодавство, їхні права не порушилися ні чоловікам, ні загалом в суспільстві? 25-30% – саме настільки середня зарплатня жінок по всій Україні нижча, аніж у чоловіків. Такі дані надає обласна громадська організація «Подільський центр «Гендерна рада». Представництво ж жінок у владних структурах теж низьке. Таку ситуацію вже взялись виправляти. Запустили проект, в рамках якого готують жінок до політичної кар'єри. Бути жінкою на керівній посаді – справа не з легких, запевняють представниці депутатської групи «За рівні можливості» Хмельницької обласної ради. Кажуть, аби досягнути успіху, нерідко доводиться працювати навіть більше, аніж чоловікам. Вважається, що у нас жінки можуть займати і обіймати ті пости, де вони захочуть. Але такого немає по факту. І, як правило, в нас ці керівні посади займають мужчини. Нам, жінкам, приходиться постійно доказувати про те, що ми можемо керувати. Від жінки значно більше очікування, ніж від чоловіків. І щоб конкурувати в чоловічому світі, жінка має показувати кращий результат, ніж чоловік. Акцію «Жінки за жінок» депутатки підтримали без вагань та розповідають свої приклади сильних та успішних представниць прекрасної статі. Яскравий приклад – моя гарна подруга Марія Берлінська з міста Кам'янця-Подільського, яка є учасником АТО, яка дуже багато зробила взагалі для зміни сприйняття жінки в армії. Маргарет Тетчер. Після таких сильних політиків, прем'єр-міністрів, як Уїнстон Черчилль, бути такою сильною особистістю, мені здається, було досить складно. Усіх охочих теж закликають долучитись до акції та розповісти в соціальних мережах про сильних особистостей прекрасної статі, історії життя яких надихають та вражають. Пані Ольго, власне,
історії успішні – це дуже добре. А що все-таки мають знати жінки, аби вміти захищати свої права? Чи багато треба знати? І як часто треба бути постійно обізнаним і бути постійно насторожі, постійно на старті? Дійсно, ситуація така, що кризова, потрапляючи в кризову ситуацію, жінки концентруються, вони шукають вихід з ситуації, на відміну, на жаль, від більшості чоловіків. І тому жінки, вони повинні встигати і займатися роботою, і займатися сім'єю, і займатися дітьми. І усі ці ніші повинні бути ними реалізовані. Що стосується судової практики і проблем, з якими жінки стикаються, надзвичайно великий рівень розлучень свідчить про те, що жінка залишається зазвичай самим дорогим, що їй залишає чоловік – це дітей. І коли виникають спори щодо аліментних зобов'язань, щодо майнових зобов'язань, виникають ситуації, багато таких випадків, коли жінка приходить, залишилася сама, чоловік подав на розірвання шлюбу, чи в нього інша сім'я, чи не бажає проживати сім'єю. І, відповідно, у жінки на руках може навіть не бути документів про встановлюючих на майно, яке вони придбали в період шлюбу. Жінка живе на довірі, вона вважає, що якщо є діти, сім'я, то це все автоматично їхнє спільне. Тобто, це зовсім нічого не означає. І нарешті народила йому дитину, так. Потім лише виявилося, що собі. Так. На практиці були випадки, коли жінка, проживши в шлюбі 10 років, маючи дитину, виявилося, що в період шлюбу вони купили будинок, який оформлений на матір чоловіка. Автомобіль був оформлений на батька чоловіка. І, відповідно, правових підстав ділити це майно, претендувати на нього, фактично не було. Пройшли строки, і вони жили не в своєму будинку, і жінка виявилася необізнаною взагалі. Тому доцільно, щоб жінки при придбанні в період шлюбу майна дивились правовстановлюючі документи, обов'язково були учасниками, коли навіть набувається у нотаріуса, оформляється договір купівлі-продажу квартири, іншого нерухомого майна, нотаріус зобов'язаний кликати другого з подружжя для надання згоди про набуття у власність цього майна. Тобто, якщо чоловік хоче придбати автомобіль, то дружина має в нотаріуса написати заяву, в якій би в нотаріуса вказано, це зазвичай вказано, стосується так? нерухомого майна, що при набутті у власність сім'ї. До прикладу, сім'ї. Квартиру. Так? Якщо квартиру, так, дружина повинна разом з чоловіком прийти і бути присутньою в нотаріуса при оформленні цього правочину. Що вона не заперечує, що вона в курсі. Так, надати нотаріально завірену заяву про надання згоди на набуття у власність цього майна. А ще краще, якщо це майно буде оформлено по одній другій, тобто одна друга на дружину, одна друга на чоловіка. Таким чином, кожен з них уже буде співвласниками цього майна. Це найбільш доцільний спосіб. Можна почути від чоловіка, чому я ж заробляв, я ж... Це дуже хибна позиція, яка не всі чоловіки її розділяють, і сімейний кодекс гарантує, що немає значення, хто займається домашнім господарством, хто заробляє кошти. Майно, набуте в шлюбі, є спільною сумісною власністю. Але, на жаль, судова практика зараз іде дуже по-різному і не в інтересах деколи жінок, коли з'ясовується джерело походження коштів, за які набувалося це майно. І чоловік тоді починає розказувати, мені дали батьки кошти, я набув їх окремо, дружина нічого не працювала. І дружина змушена доводити, що я займалась дітьми, господарством, і це наше спільне майно. Що має знати жінка, які документи мала би вона мати, аби мати в майбутньому можливість все-таки захистити свої права і права своїх дітей? В першу чергу бути обізнаною щодо майна, мати копії або оригінали, найкраще, правовстановлюючих документів на майно. Якщо це придбаний автомобіль, дивитися в техпаспорті, на кого оформлений цей автомобіль. Тобто бути обізнаною щодо оформлення правильного прав власності на це майно. Якщо є якісь питання, звертатися за правовою допомогою до юристів, до адвокатів і з'ясовувати статус цього майна, щоб в подальшому не поглибити проблему захисту своїх майнових прав. Звернутися до адвоката, звернутися до суду – це досить дорого і не кожен собі може дозволити. Не кожна жінка, особливо якщо вона там останніх 3-7 років була в декреті, виховувала дітей, а всі фінансові питання вирішував чоловік. Так сталося, так склалося їхнє життя, розійшлися дороги.
Тепер що робити? Що можна зробити? Можна зробити. На сьогоднішній день існує система безоплатної правової допомоги для малозабезпечених громадян, яка дає доступ за наявності підтверджуючих документів користуватись безоплатною правовою допомогою, в тому числі послугами адвоката. Це у всіх районних та обласних центрах такі центри діють ефективно. Складність і таку перепону на зверненні до суду на сьогоднішній день складає високі ставки судового збору, які є по майнових спорах, це може бути тисячі гривень, являється це в багатьох випадках для жінки недоступним для сплати судового збору такого, але є підстави для відстрочки, розстрочки сплати судового збору, для звільнення. Є категорії, які звільнені від сплати судового збору. Тому краще звернутися, захистити свої майнові права, ніж сказати, що нічого не буде. Тобто, хто не стукає, то тому і не відкриють двері. І знов же не відсторонюватись від того, що відбувається в родині, і мовляв, я займаюся лише там дітьми, я лише моє місце, моє призначення це ситий чоловік, доглянуті діти, а й принаймні цікавитись, звідки доходи, за які живе родина. Так, така позиція, на жаль, може потягнути в подальшому негативні наслідки, коли жінка опиняється в ситуації без сім'ї, без коштів, без чоловіка, лише з дитиною. Тому... А як щодо справ, нас сімейним кодексом не заборонений цивільний шлюб, він є на рівні з шлюбом, який уклали офіційно чоловік і дружина. Проте трапляється і в таких родинах розбрат, і теж інколи дороги розходяться, і розходяться кардинально. Так. А довести, що сім'я жила разом, що вони вели спільне господарство, що дитина, яка народжена в такому шлюбі, теж має отримувати і увагу, і права, фінансове забезпечення від чоловіка. Дійсно, теж... цивільний шлюб зараз дуже розповсюджене явище, чи мода це, чи такий етап розвитку суспільства, але правові наслідки майнового статусу, статусу майна придбаного в період такого проживання, фактично такі самі. Тобто сторони, які проживають в цивільному шлюбі, теж в подальшому в судовому порядку можуть звертатися до суду і ділити майно подружжя. Однак процедура буде ускладнена тим, що та особа, яка буде звертатися до суду спочатку або одночасно з розподілом майна, повинна встановити факт проживання однією сім'єю. І на етапі розгляду цих справ можуть виникати складнощі в доказовій базі. Коли сім'я живе закрито, не спілкується з іншими, відсутні реальні докази, і це може потягнути складнощі. Чи може суд не взяти до уваги свідчення друзів, свідчення знайомих? Суд дає оцінку показам свідків на рівні з іншими доказами. Якщо вони узгоджені, відповідають і не суперечать іншим доказам по справі, суд може взяти це до уваги. Але якимось переважним доказом це не являється. Тому, безумовно, більш захищена жінка, коли вона в зареєстрованому шлюбі, тоді дитина автоматично записується, батько дитини, її чоловік записується. Якщо це сторони проживають в цивільному шлюбі, то батьківство відносно дитини встановлюється за спільною заявою обох батьків, і чоловік може відмовитися оформляти таку заяву або схилити жінку, що оформись як одинока мама, будуть якісь певні допомоги. Жінки, на жаль, часто погоджуються на такий спосіб оформлення. В подальшому це означає, що вона не має права пред'явити до нього позов про стягнення аліментів, якщо вона не зверталася щодо встановлення батьківства відносно цієї дитини до цього чоловіка. Разом з тим, законодавство наше визначає той розмір аліментів. Проте, чи можливо за ті гроші в наших умовах утримувати дитину? І чи може дружина, колишня дружина, стягнути аліменти на своє утримання так, як є в, скажімо, в європейській практиці?
Так, на жаль, до європейської практики нам ще далеко. Для прикладу приведу, що в Італії, щоб розлучитися, роки можуть бути, строк на примирення надається судом, може бути кілька років. У нас це максимум півроку. І якщо жінкою по італійському законодавству чоловік розлучається, він повинен її утримувати на тому ж рівні, поки вона не оформить інший шлюб або пожиттєво. У нас такого законодавством не передбачено, виключно передбачено аліменти на утримання дружини до досягнення дитиною трьохрічного віку їхньої. Незалежно, чи вона працює, чи ні, але ці розміри, які стягуються на сьогоднішній день судами, на жаль, мізерні. Тобто середня судова практика, якщо чоловік не працює або не декларує доходи, це 500-600 гривень. Є поодинокі рішення, які ми сподіваємося будуть і застосовуватися і далі. Ми апеляційною інстанцією на минулому тижні постановлено 900 гривень на місяць. Це хоча б відносно нормальна сума. Так як на 500 гривень утримувати дитину в місяць взагалі нереально при тих коштах, які харчування потребує дитина, одяг, комунальні послуги. Тому жінки залишаються наодинці з проблемами утримання своїх дітей. Надзвичайно в судах боляче спостерігати ситуації, коли при пред'явленні жінкою позову до чоловіка про стягнення аліментів, чоловіки, отримавши такий позов, звільняються з високооплачуваної роботи, стають в статус безробітних, переоформляють майно, щоб показати свій скрутний майновий стан. І таким чином мінімізувати стягування аліменти. Тому що якщо чоловік працює, на одну дитину буде суд стягувати 1/4 частину від заробітків. Якщо він не працює, це тверда грошова сума, яка вже розглядається в кожному конкретному часто випадку. Часто наші люди, і жінки, і чоловіки працюють на мінімальну зарплату, тобто те, що обов'язково вимагає держава, а реальні заробітки значно вищі. Чи реально в наших умовах, в наших невіталійських жінці довести, і що для цього потрібно, аби утримувати, через суд довести, що чоловік зобов'язаний сплатити більшу суму коштів на утримання їхньої дитини. Суд розглядає справи і визначає розмір твердій грошовій сумі в кожному конкретному випадку з індивідуальним підходом. Враховується, чи є в нього майно на праві власності, які він доходи декларував, декларує, чи він за станом здоров'я має можливість працювати, чи він не має можливість за станом здоров'я працювати. Тобто майновий стан його, майновий стан матері дитини. Дуже багато складових враховується. Однак жінка повинна максимально зібрати доказів про те, що він має можливість сплачувати таку суму. Тому що дійсно, зазвичай оформлені на мінімальній зарплаті, але рівень життя відповідача показує, що в нього набагато більші доходи. Він приходить в суд про стягнення аліментів, як відповідач приїжджає на дорогій машині, але вона не на ньому оформлена. Живе в дорогому будинку, але він знову ж таки на батьках оформлених. І ця ситуація непрозорості і не декларування доходів викликає дуже багато питань і складності в подальшому при захисті жінкою інтересів щодо своєї дитини, коли батько не бажає сплачувати аліменти і мінімізує їх максимально. Ольга Євгенівна, трапляється й так, що суд жінка виграла, отримала рішення суду. Виконавчий лист. Але фактично те, що суд зобов'язав зробити чоловіка колишнього, батька дитини, неможливо реалізувати. Жінка чекає, коли виконавча служба вирішить її проблеми. Чи правильно вона робить? Позиція очікування тут не підходить. Жінка повинна звертатися, пред'явити виконавчий лист, виконавчу службу і ініціювати виконавче провадження шляхом звернення з клопотаннями про накладення арешт на майно боржника, про заборону з клопотаннями щодо заборони виїзду за межі України, тому що боржник, маючи аліментні зобов'язання, може не мати доходів, не сплачувати аліменти, але прекрасно їздити на відпочинок за межі України, на роботу за межі України чи по інших питаннях, що підтверджує його матеріальну можливість. Тому
жінка повинна ініціювати заходи щодо виконання рішення, має право звертатися з клопотаннями про арешт майна за місцем його проживання і інші заходи. Це все треба шляхом звернення письмового до виконавчої служби. Через загруженість державних виконавців вони не встигають фізично займатися великою кількістю цих виконавчих проваджень. Тому все в руках жінки, і вона повинна звертатись за правовою допомогою і ініціювати залежно від конкретного випадку. Навіть може ставитися питання, якщо чоловік не виконує аліментні зобов'язання, не утримує дитину, не займається роками вихованням дитини, не спілкується, вона може ставити і питання щодо позбавлення його батьківських прав. Чи має право чоловік, який не утримував дитину, не брав участь у вихованні дитини в подальшому? Ну, всі ми не вічні і не всі ми завжди молоді, красиві, успішні і здорові. Ставити вимогу до своїх уже дорослих дітей, аби вони в старості утримували батька. Цікаве питання. Зараз в судах з'явилися позови осіб похилого віку про стягнення аліментів своїх повнолітніх дітей. І я хочу звернути увагу те, що жінка не подавала в свій час аліменти про стягнення аліментів на утримання дітей свого бувшого чоловіка, це не означає, що в подальшому він не буде мати право звернутися до своїх дітей з позовом про стягнення аліментів на своє утримання. Взагалі не означає, це не пов'язані факти. Тому потрібно знати, що у випадку неповної сплати коштів на утримання дітей, нерегулярної, недостатньої, жінка повинна в інтересах дитини, яка з нею проживає, звернутися до суду з позовом про стягнення аліментів на утримання дитини до 18 років. Цей позов буде обов'язково задоволений, лише доказовою базою буде, в якому розмірі, про що й має попрацювати жінка з адвокатом, з юристом і зібрати доказову базу. Скажіть, будь ласка, ситуація трапляється така, що ну не склалося життя, роз'їхались, розлетілись. А чоловік поїхав на заробітки за кордон шукати кращої долі. І в такому разі жінки кажуть, ну що ж, де ж його я буду шукати, як же ж я буду? Ну і намагаються далі вирішувати свої проблеми своїми силами. Чи правильно роблять? І що може, що пропонує, що дає, які можливості дає наше законодавство, аби все-таки захистити себе і свою дитину від, скажімо так, життя, не там перебуваючись хліба на воду? І... Дійсно, багатьох чоловіків життя заставило шукати роботу і за межами України. Жінки, залишившись з дітьми тут, так виникають такі у них проблеми. По-перше, вона обмежена щодо, наприклад, елементарної ситуації виїзду за межі України з дитиною на оздоровлення. В цій категорії справ чоловіки, якщо їх немає, без згоди батька дитини, вже може бути бувшого чоловіка, такий дозвіл не буде наданий на кордоні, і жінка не зможе виїхати з неповнолітньою дитиною. Або є такі чоловіки, які ще й кошти хочуть, 200-300 доларів, це в нас такі ставки буває проходять. І, відповідно, жінка не може реалізувати свої права. В такому випадку, по-перше, треба пам'ятати, що існує і кримінальна відповідальність за ухилення, умисне ухилення від сплати аліментів. Цю статтю ніхто не відміняв в Кримінальному кодексі, але, на жаль, статистика показує, що до суду по цій категорії справ дуже мало доходять справ і з кінцевим результатом, вироком суду. В основному причина, що жінки не звертаються, хоча таке право є і цей механізм діє, ця стаття змусила би чоловіка, який знає, що в нього є аліментні зобов'язання, їх виконувати. Тому, крім того, що потрібно зробити? Звертатися в правоохоронні органи, в поліцію щодо притягнення до відповідальності і до кримінальної відповідальності за умисне ухилення від сплати аліментів, і до адміністративної відповідальності за усунення від виховання, коли чоловіки не займаються вихованням дітей. Ці документи в подальшому будуть навіть доказовою базою для того, коли жінка захоче звернутися з позовом про позбавлення такого чоловіка батьківських прав, який не утримує дитину, не займається вихованням. Позбавивши його батьківських прав, вона діє виключно особисто і не потребує дозволу на виїзду за кордон, в
подальшому, і цей батько не звернеться з аліментними зобов'язаннями, з таким позовом до цієї дитини в майбутньому. Тому амплітуда реалізації прав жінкою надзвичайно велика, але через завантаженість в пошуках роботи, заробити, займатися дітьми, вони не мають часу на це. Тому, безумовно, звернення за кваліфікованою правовою допомогою до адвокатів чи в центри безоплатної правової допомоги дасть можливість в кожному конкретному випадку підібрати ту амплітуду можливих дій, яка дасть можливість жінці реалізувати права і захистити свої інтереси, інтереси своєї дитини. Власне, про ті можливості заробляти українських жінок в порівнянні із українськими чоловіками, про сучасні реалії у наступному соціальному ролику. Власне, отакі українські реалії, і це підтверджує статистика. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, якщо поглянути на картину, ту, яку бачите ви, як часто саме оця фінансова дискримінація стає проблемою в подальшому для захисту прав жінок? Так, дійсно, жінки погоджуються через скрутну ситуацію і наявність в них дітей на утриманні, погоджуються на більш невигідні умови, ніж на яких би погоджувався по оплаті чоловік. І ця проблема винесена на рівень того, що законодавчо Україна зобов'язана привести у відповідність наше законодавство щодо рівності прав жінок і чоловіків до серпня 2017 року, до вимог ЄС, коли жінки мають бути і мати представництво в органах влади і, відповідно, мати можливості займати керівні посади. Тому що зазвичай жінка – це працівник низькооплачуваної роботи, так? Це педагоги, це такі роботи некваліфіковані, так? Це роботи продавців. А чоловіки, ми бачимо, це в основному займають керівні посади. Навіть мої студенти, які зараз на практиці у мене моніторили ситуації представництва в різних органах на території Хмельницької області, і наші студенти університету проаналізували статистику нашого університету, то на рівні обласної поліції в керівних посадах нема жінок. Хоча хотілося б їх бачити. Жінка, в неї нижчий рівень конфліктності, вона повинна бути в цих органах. Що стосується, от, зокрема, нашого університету управління і права, то відсоток жінок, ми навіть випереджаємо вимоги ЄС, більший, ніж передбачено по вимогах. Тому ми вважаємо, що це від самих жінок залежить така ситуація, і жінки повинні реалізовувати свої права і встигати всюди. На жаль, така зараз вимога часу. Водночас у дитячих садочках і школах дисбаланс на інший бік переважає. Дисбаланс, але ці зарплати такі, ви не побачите чоловіка, який піде на таку зарплату працювати. Надзвичайно складно, мінімальні зарплати, на які має жінка так само утримувати сім'ю, платити ті ж комунальні послуги. Надзвичайне навантаження велике. Власне, саме за кращим життям для своїх дітей, зазвичай, наші українські жінки їдуть шукати кращого життя за кордон. Ми вже частково торкнулися. І Неаполь – місто попелюшок, і Гніздо горлиці – це фільми, які яскраво показують непросту долю українських жінок. А що бачите ви з своєї судової практики? Як часто дружина, покинувши дітей,
покинувши сім'ю, заробляючи роками, а то й десятиріччями за кордоном, от ту нелегку копійку повертається додому і застає іншу родину, так, хочу іншу навести сім'ю, іншу жінку в своїй хаті, в якій все куплено за ті гроші, які вона там дуже тяжко заробляла. Хочу навести приклад судової практики, який має бути таким, ну, для жінок повчальним, коли жінка з районного центру протягом 10 років за проханням чоловіка поїхала на заробітки в Італію, залишивши дитину шкільного віку. Причому ініціатива була його, треба було кращу машину, розбудовувати будинок. Пропрацювавши 10 років, раз на рік вона приїжджала на 2 тижні, так відпускали. Кошти передавала виключно водіями автобусів, тобто не через банківську систему. За ці роки чоловік купляв машини, але вони були оформлені на його батьків. Жінка не перевіряла це. Був придбаний будинок в районному центрі, але оформлений на маму чоловіка. В результаті, коли вона через 10 років приїхала сюди на роботу, приїжджала щороку, але черговий раз приїхавши, вона з'ясувала, що у її чоловіка вже є інша сім'я, маленька дитина народилася. І відповідно, коли почали з'ясовувати статус майна, це майно було взагалі не її. І вона правових підстав і доказів не змогла надати суду про те, що це майно придбавалося саме за її кошти, що її чоловік був інвалідом, він не працював, він виключно жив за кошти своєї дружини, яка передавала їх, але не визнав, що ці кошти передавалися. В результаті справа пройшла всі інстанції, жінка не змогла довести ці обставини. Цей кричущий випадок був підставою звертати увагу жінок, які передають кошти за кордону, які працюють за кордоном, чи своєму другому з подружжя, чи дітям передають, перевіряти про те, на кого оформляється майно, який статус цього майна, передавати кошти офіційно, щоб це було або через банківську установу для підтвердження передачі таких коштів, або шляхом оформлення розписок, договорів у нотаріуса. Тоді таким чином жінка буде захищена, а не роки потрачені в нікуди. Це жіночі трагедії, трагедії в людей, які роки потратили і в результаті залишилися з нічим. Тобто довіряй, але перевіряй обов'язково. Так. Ще один аспект нашого з вами життя у короткому відео. Далі продовжимо. Жінки і насильство – це ще одна тема, про яку зазвичай не говорять. Дуже часто можна почути фразу «Навіщо ви носите бруд, сміття із родини?» Про те, що повинна пам'ятати жінка, аби захистити себе, убезпечити себе і своїх дітей від того найбільш поширеного і найменш, скажімо, доказаного у судах факту. Реальні цифри не знає ніхто. Насилля настільки розповсюджено, що жінки мовчать і бояться. Цього не потрібно робити. Якщо вдарив раз, то моя робота адвокатська показує, буде бити далі ще і буде ще гірше, буде бити і дітей. Тому слід обов'язково зафіксувати тілесні ушкодження, звернутися в поліцію і в подальшому вирішувати, яку долю. Стосовно насилля відносно дітей, звертатися в служби у справах дітей, фіксувати тілесні ушкодження, фіксувати звернення і не дозволяти насилля. Ні відносно себе, ні відносно своїх дітей. Скажіть, будь ласка, які мали би бути кроки дітей, родини, які бачать постійно, систематично насилля в родині відносно жінки?
особи, які бачать, або сама жінка в першу чергу повинна не боятися звертатися в поліцію, де буде зафіксовано, де її буде рекомендовано в поліції, або за допомогою адвоката рекомендована система, як зафіксувати тілесні ушкодження і вірно оформити це звернення. Тому що недопустимо, щоб жінку в наш час били, і якщо це було один раз, це повториться. Часто жінки мовчать, тому що матеріально залежні від такого чоловіка. Є така ситуація, але це потрібно перебороти цей крок. Якщо він здійснює насилля в сім'ї, то це утримання не варте її здоров'я, і діти будуть психологічно, психічно травмовані, які будуть бачити, що батько б'є матір. Це ненормальна обстановка, і треба думати тут інтереси дітей в першу чергу. І здоровіша ця жінка не буде від цього побиття. Вона повинна думати про себе, своє майбутнє, і що вона дасть дітям, і які будуть її діти, якщо вони будуть очевидцями цього насилля. Власне, щоб правильна поведінка, правильна світоглядна позиція формувалася і в її дітей. Що ж, наш ефірний час сьогодні вичерпаний. Дякую вам за практичні поради для наших жінок. Вітаю вас зі святом. Дякую. І хочу побажати усім нашим глядачам і глядачкам бути толерантними один до одного, поважати права один одного і жити максимально у мирі та любові. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки.